Восьмий фільм всесвітньо відомої саги «Зоряні війни. Останні джедаї» цими днями мали змогу переглянути учні Мукачівщини. Виявляється, у нашому краї чимало прихильників Леї Органи, Люка Скайуокера, Кайло Рена, ну і, звичайно ж, Дарта Вейдера. Учні з усього Мукачівського району до новорічно-різдвяних свят отримали в подарунок безкоштовний перегляд фільму. Цього разу на кіносеанс завітали учні Завидівської, Верхньокоропецької та Барбівської загальноосвітніх шкіл Мукачівського району. Зізнаються, що «Зоряні війни. Останні джедаї» чекали з нетерпінням. Що вони літають по космосу і захоплюють планети. Мій улюблений герой Дарт Вейдер. Дивиться фільм «Зоряні війни». Я на ньому була один раз лише на день народження. Мені це сподобало. Я вже ходив вроді би на другу часть, і дуже файно було. Я хочу знову подивитися третю, останню часть. Мій любимий персонаж Скайуокер. Мій любимий суперзлодій Лорд Вейдер. Вчителі також дуже тішаться, що діти мають змогу збагатити свій кругозір і бути в курсі світових кінопрем'єр. Звичайно, що краще, щоб більше було такого проводилося дозвілля, тому що діточки в населених пунктах не мають можливості такий перегляд. Не всі батьки мають змогу проводити діточок. У першу чергу це збагачується інтерес до погляду діточок на навколишній світ, збагачується їх загальний розвиток. Так? Я думаю, що це завжди позитивне лише для діточок і для батьків. Традиційний безкоштовний перегляд фільму ініціювали голова Мукачівської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Володимир Шубець та народний депутат України Василь Петьовка.